Ми надаємо вишиванки, ну, пані Леся згуртувала не тільки нас, пані Леся згуртувала таку активну молодь, яка активно принесла сьогодні сорочки. Ну, День вишиванки ми завжди підтримуємо, тому що по ролі нашої роботи ми продаємо крам для вишивання, сугубо основне для вишивки, для рукоділля. Щорічно ми проводимо, вже брендом стали наші виставки «Вишиваний Деотвір», всі знають, і в цьому році пані Леся радо прийшла, завітала на виставку і оголосила про те, що в цьому році організовується акція «Подаруй вишиванку воїну АТО». Ми наші майстри зголосилися, підтримали цю акцію. Є присутні автори, котрі подарують сорочки, і наші дівчата в ательє теж виготовили декілька сорочок для воїнів АТО. Ось ці сорочки є, переважають наші буковинські кольори, виконані на натуральних тканинах. Ну і для того, щоб все ж таки в цей день і не тільки воїни АТО мали можливість теж вдягнути вишиванку, щоб вона якось зігрівала їхнє тіло, душу і все ж таки нагадувала їм про рідну землю, про те, що ми тут на місії їх не забуваємо і хочемо, щоб вони повернулися живі додому.